Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. Минулими вихідними, а саме у суботу, 6 травня, у 10-й бібліотеці пройшла творча зустріч з літераторкою, членкиною Національної спілки журналістів України Наталією Маєвською. Зустріч відбулася у теплій творчій атмосфері. І разом з тим авторка презентувала свою книгу, свою збірку «Прольски для мами». Та сьогодні пані Наталя завітала і до нашої студії. І у нас в гостях Маєвська Наталя, літераторка, членкині Національної спілки журналістів України. Вітаю, пані Наталя. Доброго дня. Давайте почнемо з того, поговоримо про зустріч. Так? От як вона пройшла та в якому форматі? Зустріч пройшла в форматі діалогу. Це була така камерна зустріч. Присутні на ній були всі, майже всі знайомі мені. Це були люди, яких я знаю давно по літературній діяльності, по спілкуванні в 10-й бібліотеці. 10-та бібліотека взагалі це осередок культурного такого спілкування нашого міста. І моя основна ціль була книжечка, само собою, але мені дуже хотілося подарувати позитив аудиторії. І тому таку ми цю зустріч зробили в вигляді діалогу. Чудово. А яка кількість була відвідувачів, гостей? Ну, достатньо. Достатньо. Для камерної зустрічі достатньо. Чудово. Ну що ж, давайте перейдемо до вашої збірки, так? В цей день, я так розумію, саме в Кривому Розі ви презентували її вперше. Так, я перше презентувала, це моя перша збірочка, як перше моє дитя, яке викликане, вилюблене, народжене і присвячене самій дорогій людині моїй, моїй матусі, якої нема вже давно, але пам'ять про неї все одно живе, як кожної дитини пам'ять про свою маму. І маленьким таким вступом до цієї книжечки я написала віршик, мій власний вірш, присвячую моїй матусі Ніні Миколаївні. Мені б гукнуть тебе, матусенько, привіт. А відповідь я чую, чую, доню. Дочасно перервався твій політ, і я, немов вдягла тугу супоню. Мені б хотілося почуть твоє привіт, а відповідь сказати добрий день, мамо. Мене життя навчило розуміти. До тебе шлях, то стежечка до храму. Дуже, дуже такі теплі рядки, які, я думаю, от проникнуть кожному, напевно, і в душу, і в серце. Дякую. Я б хотіла, дуже б хотіла, щоб оці рядки, знаєте, могли дати можливість подумати тим, хто буде читати, що таке шлях до мами, значення мами в житті кожної дитини. І щоб не забували, що да, треба і телефонувати частіше. Да, що потім буває пізно. Приїжджати. Буває пізно. Так, пані Наталя, а як довго працювали над збіркою? Ну, я б не сказала, що я довго над нею працювала. Збірочка невеличка. І, ну, сюди, правда, не всі твори війшли, мабуть, 2/3 тих творів, які написані мною. Проблема в тому, що видати збірку дуже складно. Збірки, взагалі, твори зараз, книжечки видаються за свій кошт. І для того, щоб видати, це треба і художника-оформлювача, і редактора. І це все кошти, кошти, кошти. А, ну, це все опиралося. І так, в Кременчуці, я ж між двома містами живу, і в Кременчуці знайшовся голова спілки журналістів України, який побачив ці мої збіри, мої твори, і сказав, все, народжуємо, як хочеш. І він мені допоміг завдяки своєму авторитету великому і такому, знаєте, він такий енергоджайзер. І збірка народилася. Так, з цим зрозуміло, так? От сама презентація, так, самої збірки, вона була в Кременчузі. Вона була ще в квітні. Так, вона була в квітні, звичайно, тому що вона в Кременчуці вийшла. Це кременчуцьке видавництво її друкувало. І головним, хто презентував, я презентувала, але головним, хто був, це Володимир Євгенович Шевченко, як голова спілки Полтавської регіональної спілки журналістів. Так. А коли і як у вас виникла ідея, так, приїхати і презентувати її в Кривому Розі?
Ой, я в Кривий Ріг дуже люблю, і ідея в мене ця була зразу ж на другий день після цієї презентації. І всякі, ну знаєте, ж обставини військові, оці всі бомбардування то тут, то там, і взагалі такі всякі складнощі не давали мені сюди з'явитися раніше. Так би я і на другий день би приїхала. Ну, так, ну, обставини так склались, що я тільки зараз могла це зробити. Чудово. А яка от атмосфера панувала під час зустрічі, під час презентації от в самому залі? Ну, я хотіла, оскільки розмова про маму, я хотіла якогось такого, знаєте, сімейного затишку. Тобто, щоб всі відчули себе одним колективом, щоб не було так, от автор, а тут от слухачі чи глядачі. Дуже великим сюрпризом для мене зробила 10-та бібліотека, великий сюрприз. Я закінчила 33-ту Криворізьку школу, і були мої одношкільниці дві. І вони зробили теж таку атмосферу, там були музичні привітання. Ну, Владислав Докукін теж доповним піснями. Тобто це був такий, знаєте, як, ну, раніше, от як вогники там були колись. Угу. Типу такого така літературного. Дружня, тепла атмосфера. Дуже тепла, дуже. Я відчувала оці погляди, я коли спілкувалась, коли доносила свої думки до аудиторії, я відчувала оці теплі погляди, доброзичливість і розуміння того, що я говорю. Чудово. А пані Наталя, яким тиражем вийшла ваша збірка, так, і чи можна її десь придбати? Збірочка вийшла невеличким тиражем, ви ж розумієте, що це все кошти. Тому я просто підрахувала кількість збірочок, які я повинна подарувати бібліотекам, які я повинна залишити своїм друзям, близьким, і познайомитись з збіркою. Можна тільки в 10-й бібліотеці прийти, прочитавши її. Тобто всі бажаючі, всі поціновувачі можуть купити її не можна. Чудово. І пані Наталя, отак трішечки відволічимось, так, від від теми нашої програми. Ви як людина творча, так, от зараз, ну, такі, ну, дуже сумні часи, так, іде повномасштабна війна. От мені цікаво вашу думку. От війна, вона сприяє якось творчості, чи навпаки, вона її якось гальмує? Ви знаєте, це все залежить від того, який автор. Когось вона гальмує, когось вона сприяє. А взагалі війна загострює почуття. Я можу сказати за себе, що от моя журналістська робота направлена на те, щоб все те, що в мене тут в душі, оцю біль, оці мої думки, щоб все це викладати на папір, ну, в прозовій формі, і в періодичну давати періодику, десь газети, щоб це все читалося, тобто свою думку, патріотизм народжувати. Угу. Ну, ще скажу, у нас в Кременчуці вийшла книга, ми всі журналісти прийняли в цьому участь, вона називається «Через морок війни». Там кременчуцькі журналісти висловлювали свої думки, хто писав вірші, хто писав якісь інтерв'ю, хто писав, я написала репортаж. Ну, от таке в мене відношення до цієї ситуації. Але перемагає любов, перемагає лірика, так що будемо далі. Так. Працювати в цьому плані. Чудово. Пані Далі, перша збірка вийшла, так? З чим я вас ще раз дякую. Привітаю. А які плани, які творчі плани на майбутнє? Творчі плани, ну, основне, звичайно, займатися далі журналістикою, це публіцистика. І зараз я працюю над дитячою книжечкою. Чудово. Да, я пишу казочки, я навіть сама від себе цього не сподівалася, що в мене таке є, але в мене вже декілька казочок є, декілька віршиків. Я це все показала голові своєї спілки, і він дав таку оцінку позитивну. Каже, так, працюй, будемо видавати. В нашій спілці дитячого ще нічого не було. Ну, так.
Пані Наталі, я знаю, що чи можемо ми перевідкрити, скажімо так, завісу так, майбутнього виходу дитячої книжечки, і ви нам щось зачитаєте? Так, в мене є з собою декілька твориків, але я почитаю, щоб вас не втоплювати, почитаю тільки один маленький віршик. Будь ласка. Я його коли написала, до цього в мене там такі віршики, знаєте, взагалі-то книжечка розрахована на діток від 3 до 6 років. Але цей вірш, він був такий на злобу дня. Я його, коли прочитала своєму куратору, кажу, можна його в дитячу книжечку? Він так подумав, можна. Зараз я вам прочитаю. Це алегорія. Прошу, будь ласка. Дві жабки. Зустрілися дві жабки в густому очереті. Ква-ква, як справи маєш, любесенька кума? Та не питай, кумасю, говорять, що фальцетом ми тільки те й співаємо, що ква-ква-ква та ква. Ой, як же оббрехала нас вражая громада, пісень багато знаєм, і різні в них слова. І полинула болотом жабиняча плеяда з такими вже словами ква-ква, ква-ква, ква-ква. Дуже-дуже-дуже гарні рядки. Дякую. І, пані Наталі, повернемось до теми сьогоднішньої, до вашої збірки, так? Там же ж є вірші не тільки присвячені мамі, так? А є ще вірш, я знаю, що є присвячений любові до нашого міста. Кривий Ріг – це моє рідне місто, я в нього закохана. Воно мене надихає на творчість. І мене, як особистість творчу, це місто народило. Знову ж, 10-та бібліотека, спілкування з творчими людьми, самим головним для мене редактором всіх моїх віршів і таким вчителем дуже серйозним був Юрій Ващенко. Він мої вірші спочатку, зараз я вже сама намагаюся бути самостійною, але перші вірші він редагував, і деякі вірші я попереписувала навіть по 16 разів. Після його редактури? Так, він ось так. Так, він російською говорить. Ти знаєш, отут я віжу, що то не так. Отут подумай. І починається. Спочатку шукаєш риму, потім рахуєш склади. Не в'яжеться. Шукаєш знову риму, рахуєш склади. Результат. Результат виходить. Результат, як кажуть. На ліцо російською мовою. Пані Наталі, я думаю, що буде дуже гарним завершенням нашої сьогоднішньої програми, нашого ефіру. Це, якщо ви нам зачитаєте вірш про любов до нашого міста. Це взагалі моє найбільше бажання було сьогодні. Вірш російською мовою, я починала писати російською. Вірш називається «Рижий город». Будь ласка, прошу. «Рижий город» окутала осінь в свої кружева, і слились воєдіно они, словно в парі танцори. В ритмі блюза кружиться от вітра сухая листва, дощ зонтами украсил мой город, цвітні узори. Куст калиновий в жовтій листві полихає костер, алим світом доповнив плеяду осінніх декорів. Первый холод по лужам прошел, как искусный гравер, расчеканил ледок серебристо-ажурным узором. Я дождливую осень уютно укутаю в плед, заварю крепкий чай, подслащённый дарами малины, и появится в честь твою новый красивый сюжет. Рыжий город и я, мы с тобой в неразлучном союзе едины. Чудово. Я думаю, тут кожен впізнає в цих рядках наше славне місто. Дякую. Пані Наталі, а я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і бажаю вам побільше творчого натхнення. Дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Маєвська Наталія, літераторка, членкиня Національної спілки журналістів України. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.